Володимир Зеленський представив нового очільника Одеської облдержадміністрації Максима Куцого. Також президент привітав військових напередодні Дня захисника та заявив, що ніякої капітуляції не буде. Як пройшов візит Зеленського в Одесу? Дивіться у сюжеті. Перед будівлею Одеської філармонії кілька мітингів. Учасники акції чекають приїзду президента України Володимира Зеленського. Одна з причин його візиту після виснажливого 14-годинного прес-марафону – представлення нового очільника Одеської облдержадміністрації. Ним став бізнесмен Максим Куций. Щодо методів моєї роботи, я хотів би одразу закликати всіх приходити до мене, мої двері завжди будуть відчинені до всіх, до воїнів, до представників громадських організацій, до релігійних конфесій, до простих громадян. Давайте робити нашу країну кращою разом. Президент також вручив військовослужбовцям нагороди та привітав з прийдешнім Днем захисника. Щодо ситуації в країні заявив, що капітуляції не буде. В планах – повернення усіх полонених, відновлення контролю над кордоном, виведення іноземних військових формувань. Повернення Криму стане наступним викликом. Я вже маю дійсно алергію на слово «капітуляція» і хочу вкотре всіх запевнити – жодної здачі національних інтересів України не буде. Це не про мене і це не про Україну. Зовні на гаранта чекали мітингувальники. Одні вимагали уваги до проблеми недобудов, інші просили поновити роботу над розслідуванням нападів на активістів. А як ви коментуєте? Фотографуйте мене, пожалуйста. Пане президенте, судно Бурбон-Рот, моряки з нього зникли. Рішення саботують Франція. Вона не саботує, а продовжує шукати. Ні. Проблема національних меншин. Я відповідаю з інформацією. Літак не виділили ні вівторок, ні в середу, ні в четвер. Рішення саботується. Було домовленість на державному рівні. І вони продовжують пошук. Ми вчора офіційно отримали від МЗС Франції, що вони продовжують. Катерина Банкова, Денис Ларко, 7 канал.